Така подія, як, звичайно, 9 травня, вона є особлива для кожного громадянина. Так? Але щоб ми сказали, що ми для цього щось дуже багато робимо в країні, це на сьогодні виглядає дуже смішно. Я би так сказав, що для цього сьогодні робиться дуже мало. А для нас це вже просто традиція. Ми це робимо кожен рік, 8 числа. І ми, як сказати, дуже гордимося тим, що ми можемо до цього прикластися якимось чином, розумієте? Тому що, по-перше, це потреба суто внутрішня. І я не тільки моя, а наших працівників, які працюють, нашої команди і безпосередньо наших акторів. Ми повинні щоденно святкувати День Перемоги. І причому це має бути не банальними словами, тому що це треба сказати в цей день. Да? Ми, наприклад, в Національній опереті України маємо понад 80 звернень в рік різних організацій щодо, благодійного перегляду. Ми розуміємо, що якщо не буде громадянин, молодий, молода дитина, так, чи молода людина чи дитина, якщо вона не буде виховуватися театром, то ми будемо мати слабшу націю. Тому що театр – це все-таки інтелектуальний вид мистецтва. Театр, він формує мислення, він формує духовність, він формує особистість, розумієте? Це так само, як дуже гарний вислів, який мені надзвичайно подобається, що книги – це якби кораблі знань. Так само театр, це я однозначно в цьому переконаний, це те саме, є такий певний соціальний інститут, який виховує духовну людину. Ви знаєте, сьогодні 9 травня надзвичайно актуально працює для кожного, особливо під свідомості збереження. Для мене, звичайно, це не просто слово «перемога», правда, а це якась зміна, війни на мир, правда? Зміна одного світогляду на інший світогляд. Сьогодні йде боротьба в Україні, правда? Коли ми дивилися раніше якісь події там в Африці, правда, чи якісь в Азії, там війна йде, правда? Це таке було далеке. А сьогодні, коли це близько, коли це відбувається на Майдані, чи на Сході, чи в останні події в Одесі, звичайно, це дуже сильно, навіть боляче сприймається День Перемоги, розумієте? І цей День Перемоги сьогодні, він наскільки цінний, тому що ми розуміємо, що, не дай Бог, може бути війна, розумієте? Я би так сказав, що День Перемоги – це має бути символом примирення на сьогоднішній день. І певним знаком, щоб ця георгіївська стрічка не позорилася сепаратистами і всіма іншими, які сьогодні собі дозволяють такі речі, що вона мала повернулася все-таки до того першоджерела, правда, визволення, боротьби добра над злом. Бо сьогодні це трошечки має інший характер. Це ви говорите, що день не перший год уже ходить. Да, да. А когда ви припомните, когда перший раз прийшли? А я не помню, когда. Прошлый раз помню. Муж ще в формі прийшов. Це третій раз ми здесь. Третій раз? Третій раз, це точно. А когда? В прошлом году ми точно були. Мужу нравится? Вам нравится? Мужу очень нравится, мне нравится, очень даже.